За цей вечір, що Бог нам подарував, цей вечір, чудовий вечір, ми скажемо, що? Слава Богу! Ви знаєте, така чудова земля, так все чудово зроблено, і ми вже на різних наречиях слухали проповіддя. Я так, брат говорив по-молдовськи, я так думаю, от та Вавилонська башня наробила. То український, то російський, то молдовський, то англійський. Але ми раді в тому, що на небесах буде один язик, ангельський язик. Слава Богу! І там вже не треба буде перекладача, ні переводчика. Там все буде, всі ми будемо розуміти один одного. Але коли брат співав, то я одне слово зауважив. Щось там про українця говорилося. Ви зауважили чи ні? Щось там таке слово було в українці, але не знаю, що таке. У Бога все зрозуміло. Бог все розуміє. Абсолютно все. Всі язики Господь розуміє. І коли ми молимось на різних мовах, Господь все розуміє. Браття і сестри, я сьогодні думав говорити одну тему таку, але вже не буде часу. Таку різдвяну тему про знаки, знамення і признаки. Дуже багато є знаків, знамінів і признаків. Але я хочу повторити те, що я говорив у вівторок на молитві. Ми ще сьогодні живемо такими святковими днями, і ми ще вітаємо один одного, Христос народився. І я також хочу вас привітати. Христос народився! Христос воскрес! Слава Богу! Бачите, нам ніколи не пізно вітати, тому що ніколи не пізно говорити про воскресіння, про народження. Всі ці такі чудові дати. Всі такі чудові дати. Я читаю місце Священного Писання з послання до євреїв з 10 глави. Те, що я читав вівторок. «Вспоминайте прежні дні ваші, когда ви, бывши просвященные, выдержали великий подвиг страданий, то сами среди поношений и скорбей, служа зрелищем для других, то принимая участие в других, находившихся в таком же состоянии. Ибо вы и моим узам сострадали, и расхищение имения вашего принимали с радостью, зная, что есть у вас на небесах имущество лучшее, непроходящее. Итак, не оставляйте упования вашего, которому предстоит великое воздаяние. Терпение нужно вам, чтобы исполнить волю Божью, получить обещанное. Еще немного, очень немного, и грядущий придет и не умедлит, праведный верою жив будет, а если кто поколеблется, не благоволит к тому душа моя». Дорогі християни, дуже коротенький відривок Священного Писання, але так про багато що говорить. І коли ми, каже, «вспомніть прежні дні ваші», коли я згадую минулі дні наші, я думаю, багато із вас тут є, які згадують минулі дні свої. Різні. Ну, я би хотів говорити два таких момента. Дні нашого життя во Христі Ісусі і дні нашого життя во плоті. У нас є різні дати, різні моменти в нашого життя. Я думаю, що тут є люди, котрі вступали в заповіт з Господом в часи войовничого атеїзму. Під час сталінської репресії, Хрущовщини і так далі. І отак ми згадуємо ці минулі часи. Як це було не так, як сьогодні, як в наші дні, готовим до хрещення. 2-3 місяці після гарно чудовий оркестр грає, гарних
квіти підносять, букети підносять. І це дуже радісно. І я радію в цьому. Але я згадую минулі дні мого життя. Тут, може, ще з вас такі є, котрі приймали хрещення в часи сталінізму. І я згадую минуле життя, це чудова дата мого життя, 18 марта 1951 року. А ще попередню дату згадую, 43-й рік покаяння, призив, коли Господь призвав мене на дорогу спасіння. 44-й рік згадую, осінній вечірній вечір, коли Бог хрестив Духом Святим. Що я хочу нагадати цим всім? Я думаю, коли я говорю це, ви всі переноситесь в своє минуле життя, коли у вас були ці знаменательні дати, коли хто-то покликав вас на зібрання, коли ви почули першу проповідь, коли ви молились молитвою покаяння, а потім молились, щоб Бог хрестив Духом Святим. І коли це відчувалося, яка це була радість, як це було радісно, і ми лікували, торжествували. І коли приймали хрещення, хто-то вночі, хто в день, коли співають цей псалом, не розкаже ручей говорлів, я його співаю і плачу. Коли під час ночного ночі, тієї морозної ночі 18 марта, коли брат рішився преподати нам троїм братям молодим, хрещення – це село Тоболикан Каширського району. І після того хрещення на другий день одного з моїх братів взяли, сильно побили в КГБ. Ну, це довга історія, може, я колись вже може, і розказую, якщо повторююсь, то вибачте. Але це для мене дуже дорогі дати, знаменательні дати. І посідали цьому брату 25 років в воркутинських лагерях. Коли він пройшов там цих 7 років амністія, він пройшов там чудову школу біблійну, бо там було десь 15 братів заключених, він біля них, молодий брат, багато що навчився. І був чудовим служителем в місто Дніпродзержинськ, до кінця свого життя ще не старим помер, тому забрали здоров'я. Друзі, дорогі, ось такі бувають дати. Але є дві дати таких, котрих ми не знаємо. Це прихід Ісуса Христа, про який я сьогодні хотів говорити про признаки, де записане в 24 главі Матвія. Дуже багато там признаків о приході Ісуса Христа. Там війни, там землетруси, там хвороби, там проповідь Євангелія по цілому світі. Оце чудові признаки і буде чудова дата, якої нікому не відомо, коли прийде Ісус Христос. Для цієї дати ми готовимося все наше життя. І ми готові до того, коли загримить громогласна труба архангела, і буде голос «Взойди сюди, благословенная! Алілуя, слава Богу нашому!» Це є чудова дата. Це буде чудова дата. Знову ж однієї дати ми не знаємо кінчини наших днів, нашого життя. Колись Давид хотів задатись цим питанням і сказав, Боже, скажи мені кончину мого життя і число днів моїх. І так наші дні такі коротенькі. Так кажуть, я небагато прожив, і скоро життя кінчається, браття і сестри. А молодь наша, так ще збираюся довго-довго жити, хай їх Бог благословить до 100 років. Але настане той час, може, з їх хто-то не помре, а вже переміниться, коли Христос явиться за церковою. І ось такі дати. Бувають наші такі фізичні дати, котрі ми згадуємо. Ми згадуємо ті дати, коли ми народилися. Згадують, каже, вспомніть дні, прежні дні ваші. Згадуємо ті дати, коли ми одружувались.
Коли, може, хто-то прийшов на перше, предложив, чи підеш заміж, чи ти, чи буду женитись і так далі, то вже згадуємо ті дати. Ще одні дати ми згадуємо, коли Господь являв над нами милость. Я так згадую своє життя, і так, де мене Господь піднімав, коли я спотикався. Де мене Господь підтримував, коли я був на грані. Де мене Господь переносив, просто переносив. Де я зауважував, де смерть дивилася в мої очі. І мене Господь переносив, і я цього, може, і не замічав. І ось один случай був, коли я працював в електросітях. І ми з напарником завжди два електрика в нас. А ми працювали, хто-то знає, така служба ОВБ, оперативно-виїзна бригада. І коли ми відключали одну, ми обслуговували дуже високе напруження. Від 110 і до 2200 вольт. Дуже високе напруження. І коли ми відключали одну, чому Господь мене переніс з того місця на друге? Прийшла от така думка, стань за оцю стінку. І коли мій напарник під напругою рвонув роз'єднувача, то плам'я там, де я стояв проти тієї щетки, згоріла ця щетка металева, дверка згоріла і стіна. З мене б нічого би там не залишилось. Це я розумію, що Бог мене переніс там. В других місцях, коли бій був, коли я був на нейтральній полосі бою, коли в нашому селі був бій, певно, хоча Павло молодший був, певно, пам'ятаю. Господь сохранив, браті і сестри, в нас деякі є важливі дати в нашому житті. Коли Господь, а особлива, найдорожча дата, коли Господь простив наш гріх і наше ім'я писав в книгу життя. Слава Богу нашому! Браті і сестри, він каже, вспомніть прежні дні ваші. І так не оставляйте упование ваше, которому предстоит великое воздаяние. Терпение нужно вам, чтобы исполнить волю Божью, получить обещанное. Оце самое найдорожче обещанное. А что нам Господь обещал? Життя вічне, де сьогодні, може, отступники, атеїсти, безбожники насміхаються і не кажуть, і кажуть, що яке там життя вічне, де воно буде, коли воно буде, хто воскрес, хто звідтіля прийшов. Друзі, дорогі, але ми знаємо, що апостол Петро пише, земля і всі діла на ній згорять, а ми ожидаємо нового неба і нової землі, на которых обитає правда. Алілуя, слава Богу нашому! А це є чудова буде дата, коли церква ожидає нового неба і нової землі, і каже так, праведний вірою жив буде, а якщо хто поколеблеться не благоволит, к тому душа моя. Ми же не із колеблющихся на погибель, настоїм віри к познанню душі, к спасінню душі. Дорогі сестри, дорогі брати, шановні християни, давайте кожен собі відповімо на це питання, хто ми? З колеблющих чи не з колеблющих? Стоїмо ми віри чи не стоїмо віри? І ось я, будучи відсутній в кінтаках, там теж через одну сестру було сказано, що прийде велика переміна. І тут я це чув. Подібно, вони ці пророки не зговарювались, і тут це подібно я чув, що прийде велика переміна. Я не думаю, що прийде велика переміна, і що то нам треба ще краще, як ми сьогодні маємо. Ми сьогодні маємо повну свободу, ми маємо достаток в наших домах, в одежі, в харчах, і, кажеться, більше нічого не треба. Але якщо прийде переміна, і будуть... Якщо прийде така переміна, як написано в Єгоїля, що будуть ходити від моря і до моря шукати, де правда, і шукати, де Слово Боже, і каже, не найдуть. Якщо прийде переміна і будуть шукати куска хліба, друзі дорогі, і праведний вірою жив буде в таке время, праведний вірою жив буде,
Це Слово Боже говорить і каже, ми не із тих, що хитаються, не із тих, що кольбаються, а ми стоїмо ка спасінню душі нашої. Друзі, дорогі, і за це, що Господь нам нагадує через Слово Боже, ми будемо особо уважні. Вспомніте прежні дні ваші, когда ви, бывшие просвященные, выдержали великий подвиг страданий. Великий подвиг страданий може видержати людина просвященная. Не просвященна, ну не професор, не просвященна науки цієї. Це дуже добре, коли люди мають велику освіту, я це підтримую. Але до великої науки світської то ще треба просвіщення Слова Божого. Щоб ще просвіщена була душа наша, обновлений разум був, і от тоді людина може витримати великий подвиг страдань. Наші брати і сестри, коли, котрі були в Буркоті, котрі були там на Сибірі, на Соловках. Я так хотів попасти туди, на Соловки, побачити, де це місце, бо вже недалеко я був там на місії, де-то 300-400 кілометрів від Соловків. Ну так не вдалося там бути. Друзі дорогі, но видержали ті люди, ті Соловки і той Магадан, котре просвіщав, що вони були Словом Божим. Непросвіщена людина, не утверджена в Слові Божім, вона ніколи не видержить великих страдань. І каже, розкіщення імені приймали з радістю. І я пам'ятаю, коли один у нас брат прийшов, подібно він був, кажеться, з Молдови. І він прийшов, розказував, що, каже, пройшов я заключення, і не знаю, де своїх дітей знайти. Забрали дітей, саме найдорожче. Каже, заберу отраду очей твоїх. Це, кажеться, пророка Єзекіля записано. Отраду очей, це саме отрада очей наші діти. І забрали дітей, розсілили по різних дітдомах. І він прийшов в заключення і каже, постараюсь шукати своїх дітей. І це люди приймали з радістю, може, зі слізами, але зі слізами такими, що за ім'я Ісуса Христа удостоїлись постраждати. Дорога Церква Христова, давайте ми будемо іскрено, сердечно молитися. Якщо це постигне, якщо прийде велика переміна, переміна для нас старших вже як воно є, а для наших дітей, для нашого підростаючого покоління, для оцієї нашої прекрасної молоді, щоб Бог дав їм устояти при цій переміні. Про це ми будемо молитися, а так, вспомніте прежні дні ваші. Терпіння нужно вам, щоб ісполнити волю Божю і получити обіцяне. За те обіцяне ми будемо дякувати в молитві нашого Господа і будемо просити благословення на подальше життя наше. Тому то в даний час схиляємо коліна і дякуємо Богу за це служіння. Амінь.